ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. В приміщенні Миколаївської міської ради комісія з депутатів та пересічних городян обирали дизайн картки миколаївця. До фінального етапу дійшли 10 претендентів. Згідно із технічним завданням, з розробки дизайну автори мають подати візуалізації для 3 базових типів муніципальної картки – ідентифікаційної картки особи, електронного квитка та повноцінного платіжного інструменту. Всі типи карток повинні мати спільні елементи, щоб оформлення асоціювалося із містом Миколаєвом. Картка миколаївця може використовуватися різними категоріями населення – школярами, студентами, пенсіонерами та пільговиками. Тому дизайн має бути зрозумілим і прийнятним для різних цільових груп. Перемогла в конкурсі Анастасія Новицька. Я кожен з присутніх в цьому залі, ми любимо своє рідне місто. Тому, коли ми взялись до пошуку ідеї, за основну мету ми собі поставили передати автентичність та унікальність нашого міста. Адже Миколаїв – це понад 200 років історії. Сьогодні, 28 вересня, за рішенням 39-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, у всьому світі відзначають 100-річчя від дня народження українського педагога Василя Сухомлинського. Які заходи з нагоди річниці підготували миколаївські гімназисти – далі у сюжеті. Школи стоїть учитель з учнями. Ходімо до школи, сказав загадковим голосом учитель і попрямував по сад. Так, наша школа буде тут, під блакитним небом, на зеленій травичці, під гіллястою грушею. Незвичайна школа, незвичайний вчитель. Ми ретельно готувалися до цієї радіогазети, тому що Василь Олександрович, він зробив багато робіт, які допомогли зараз вчителям працювати в педагогічному напрямку сьогодення. Вчитель повинен знайти підхід до дитини. Він не повинен її постійно критикувати. Він має бути для неї, для нього другом в першу чергу. Річницю з дня народження Василя Сухомлинського у першій українській гімназії розпочали святкувати з понеділка. Тематичні радіогазети та стінівки, конкурс ілюстрацій і святкові уроки готували вчителі та учні, які вивчають основи педагогіки в школі. З першого року заснування закладу ми ввели такий предмет, як основи педагогіки, який діє за авторською програмою вчителя нашої гімназії, вчителя-методиста Галини Іполітівни Бережної. І сьогодні ми відзначаємо день народження славетного нашого видатного українського педагога, гуманіста Василя Олександровича Сухомлинського. Для всіх дітей і вчительського колективу був незвичним. Тому що цілий тиждень діти знайшли собі таку справу до душі, яку виконували креативно, виконували із зацікавленістю. На першому уроці старшокласники читають для молодших казку Василя Сухомлинського «Хризантема й цибулина». Рожевим світом і милувалися своєю красою, її квіти шепотіли, які ми красиві, а поруч із хризантемою росла цибулина, ну, звичайнісінька цибулина. Завдання ж малечі – намалювати ілюстрацію. Давайте сонце. Ми малюємо малюнок, який відповідає цій казці, бо тут жінка тримає цибулю та малюється хризантема. Ми малюємо ще будинок, бо в казці теж про нього говорять. Ми вважаємо, що ця казка говорить про те, що якщо про двох людей кажуть одне і те ж, то не можна ревнувати з інших людей. Ми намалювали момент, коли дівчина заходить до саду та бачить цибулю та хризантему. Потрібно судити не за його красою, за його дії і вчинки. Заняття продовжили за вченням Василя Сухомлинського на вулиці із руханками та конкурсами. Ягоди, дерева, дерева, ягоди, дерева. Сьогодні нова українська школа
дуже актуально використовує педагогічні ідеї Василя Олександровича Сухомлинського, тому що в центрі його педагогічної системи стоїть дитина, дитиноцентризм. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві фінішував 10-й ювілейний екопроект «Міські квіти. Літо-2018», організований адміністрацією Заводського району. Члени журі оцінювали оригінальність експозицій, практичність та доцільність створення квіткових садків у міських умовах. У рамках конкурсу містяни змагались у 5 категоріях – квіти біля будинку, квіти на балконі, підприємство-сад, квіти біля школи та мій квітучий дитячий садок. Перше місце серед підприємств вибороло товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаївський завод залізобетонних виробів». Тут на території розташована алея ялинок, фруктовий сад, виноградник, зелені газони, перед кожним цехом – клумба з трояндами. Ми одні з тих предприятий, в Заводському районі. Ми одні з тих підприємств в Заводському районі, котрі дійсно намагаються, незважаючи ні на які труднощі, котрі у нас є, а це пісок, щебінь, це, скажімо, такі пильні матеріали для виробництва. Ми багато-багато років намагаємося показати місту, що навіть на заводах нашого профілю можна розводити квітки, доглядати за трояндами, садити блакитні ялини. Це прикрашає наше життя. Серед шкіл перемогла Миколаївська загальна освітня школа-інтернат номер 3. А серед дитячих садочків члени журі визначили дошкільний навчальний заклад номер 48 «Ластівка». Баскетбольний клуб «Миколаїв» разом із спортивним комплексом «Прометей» з міста Кам'янське 28 та 30 вересня проведуть у Миколаєві баскетбольний турнір «Турнір єдності». Міжнародне представництво забезпечить баскетбольний клуб «Батумі-2010 Грузія» і баскетбольний клуб «Цмокі Мінськ Білорусь». Сьогодні, 28 вересня, зустрінуться баскетбольний клуб «Батумі-2010» та «Цмокі Мінськ» з баскетбольний клуб «Миколаїв» з гравцями спортивного комплексу «Прометей». І на цю годину це всі новини. Наступний випуск чекайте вже о 19:00. Я ж з вами прощаюся і бажаю вам гарного вечора.